Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний знову написав толкову статтю. Пише Олена Ніколіна, співавтори допису Тетяна Добровська, Костянтин Зацарний. І тепер його Зе точно відправить у відставку, бо демонструвати, що ти розумніший за свого прямого начальника це кричуща його образа. На хвилиночку залужний має чотири вищі військові освіти і ступінь доктора філософії. Зе не має навіть циркового училища. Юридичний диплом не рахується, бо досі ніхто не пред'явив загалу однокурсників. Зе довідомо у 1989-му залужний вступив до Новоград Волинського. Машинобудівного технікуму, який закінчив у 1993 році з відзнакою, згодом вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, у 1997 році з відзнакою закінчив навчання в інституті, після чого пройшов усі щеблі військової служби. Командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У 2005 році вступив до Національної академії оборони України у 2007 Році закінчив навчання із золотою медаллю, призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командира 24-ї, окремої механізованої бригади в Яворові. Рішенням начальника Генерального штабу Збройних сил України 13 жовтня 2009 року був призначений командиром 51-ї окремої механізованої бригади. Командував нею до 2012 року. У 2014 році закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Як найкращий Випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки, нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії, в середині липня 2014 року був призначений заступником командира сектора АЕС, який формувався на Донеччині. Відтоді керував майже всіма угрупованнями, які там створювали. На 2017 рік начальник штабу перший заступник командувача військ оперативного командування Захід у грудні 2020 року закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю міжнародні відносини. Нещодавно Хистив докторську дисертацію із закритої тематики. Популярність залужного склалася з трьох моментів: перший не дозволив захопити Київ та Харків, який по факту без належної оборони по суті зливали. Другий звільнив майже повністю Харківську область в результаті блискавичного прориву ЗСУ. Третій створив загрозу для русських на Херсонщині, в результаті чого ті покинули Херсон. Зрозуміло, що ЗЕ настільки популярна особа не потрібна, бо затуляє НІМБ не дурачка якогось. Тим більше, що більша частина посполитих почала призначати залужного в. Кандидати в президенти менша частина почала шукати в ньому недоліки, прикладаючи провини окремих командирів на нього. Військо, як зріз суспільства, несе всі хиби цього суспільства. Тут і корупція, і ватність, і тупість, і наявність ворожої агентури. Покладати на заложного всі негаразди у ньому. Це відверта тупість. Вже зняли Порошенка на радість Москві. Тепер платимо хрестами на цвинтарях за хрестиків бюлетенях. Один з доводів, що заложний добре відгукувався про рашиста Герасимова. Називав його своїм вчителем. Герасимов на хвилин. Оночко є автором концепції гібридної війни, який не знає, як протистояти весь світ. Якщо залужний досліджував цю концепцію, і знає, як з Герасимовим воювати, то це явне достоїнство, а не хиба. Совітські генерали у своїх мемуарах постійно писали, що гітлерівці були їх вчителями на полі бою. І їх чомусь за цю писанину Сталі не розстрілював і не знімав з посад. Частина ж наших цивільних мудреців хоче відставки залужного на підставі цих слів. Кого призначить після відставки залужного не має значення, бо це буде порушення керованості військ. Ками і деморалізація особового складу та значна політична напруга на гражданці. Чому ж їм так заважає заложний? Бо Валерій Федорович вже не вперше, якщо ви читаєте його інтерв'ю, говорить про сучасні рішення ведення війни, про забезпечення наших ЗСУ високотехнологічними засобами. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.